Вітаю вас, глядачі живого телебачення. Я Андрій Яремчук, керівник проєктів та програм Центру дослідження українсько-польсько-словацького пограниччя Українського католицького університету. І це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Містечко Вижниця розташоване на історичній Гуцульщині, над ріками Черемош та Виженка, із трьох боків оточена схилами північно-східних Покуцько-Буковинських Карпат. Із цим краєм пов'язані біографії багатьох визначних людей. Тут більшу частину життя працював письменник-романтик Юрій Федькович. Тут народився і почав політичну кар'єру громадсько-політичний діяч Микола Василько. Саме він, до речі, посприяв виділенню в Чернівцях земельної ділянки під будівництво нової греко-католицької церкви, яке, на жаль, перервала Перша світова війна. У Вижниці діяла українська гімназія, де викладали відомі в краї та за його межами професори Антін Клим, Микола Ісопенко, Євген Голубович, Осип Прокускурницький. І здобували освіту понад 1500 дітей із свідомих українських родин. Також у містечку діяли греко-католицька і православні церкви, римо-католицький костел і три синагоги. Греко-католицьку громаду ще з 1830-х років обслуговували отці з сусіднього містечка Кут та із села Старі Кути. Офіційно Вижницька громада була заснована в 1836 році, відповідно до цісарського розпорядження 1833 року. До неї тоді входили села Берегомет, Іспас, Лукавиця, Міжброди, Мілієво, Мигове, Підзахаричі і Ростокі. Громада почала швидко зростати. Невдовзі до неї долучилися вірні сіл Багна, Виженка, Рівня і Чорногузи. Першим греко-католицьким душпастирем для Вижниці призначено отця Івана Христофелімеса, який служив тут із 28 квітня 1836 року до 4 серпня 1843 року. Вижницькі вірні гуртувалися довкола старої дерев'яної каплиці, де проводили богослужіння почергово з місцевою римо-католицькою громадою. Цю каплицю облаштували з колишньої громадської комори або шпихліху, що подарував обом громадам місцевий дідич на прізвище Джорджован. З 9 квітня 1869 року парафію опікувався отець Іван Білоус. Будучи людиною енергійною, він зібрав потрібну суму грошей, і його стараннями на новому місці постала дерев'яна церква. На жаль, цей храм невдовзі згорів, але громада не розчарувалася і вирішила звести муровану церкву. Провідну роль у втіленні цього задуму зіграв вижницький війт Степан Кирилюк. Його зусиллям вимурено стіни та споруджено дах. Із 19 травня 1876 року і до 26 березня 1888 року парохом Вижниці був отець Лонгін Кублянський. Заручився з підтримкою комісарів Давидовича і Русина, а також повітового лікаря Касприцького, він подбав, щоб стіни храму поштукатурили зовні та зсередини, а також добудував захристі. За цього ж пароха на церкві споруджено дві великі дерев'яні вежі, на яких височили позолочені три раменні хрести. Церкву завершили та освятили у 1880 році під іменем святих апостолів Петра і Павла. Вижницький храм відзначався вишиканістю та охайністю. Його вежі зсередини оббили дошками, а стіни пофарбували в білосніжний колір. Окремих старань отець Кублянський докладав для розвитку духовного життя у селах довкола Вижниці. Так, у 1880 році він разом із ктитором, тобто будівничим, графом Людвігом Цигалем, збудував дерев'яну греко-католицьку каплицю в селі Майдан. Ще одну капличку на прохання вірних граф Доброчинець Цигаль збудував у селі Іспас в 1889 році.
У той період в Іспасі та Майдані разом було 158 греко-католиків, а загалом Вижницька парафія об'єднувала 1029 вірних. З 3 березня 1888 року до 15 березня 1902 року у Вижниці служив отець Ізидор Бубикевич, зять отця Миколи Устиєновича, відомого поета і громадського діяча Галичини і Буковини. За душпастерства отця Бубикевича закінчено оздоблення церковних веж із середини. Сильною рисою отця Ізидора було ораторське мистецтво. Своїми проповідями він повертав до греко-католицької церкви навіть тих, хто раніше її покинув. Його старанням кількість парафіян зросла більш ніж на 300 осіб. Висока освіченість, мудрість та відкритість вижницького пароха викликали любов, повагу і шану представників усіх конфесій. Важлива для Вижницької парафії подія з участю отця Бубикевича відбулася наприкінці травня та на початку червня 1900 року. Саме в цей час єпископ Шептицький візитував парафії Буковини. Сучавський декан, отець Ших, який супроводжував владику і нотував основні моменти візитації у щоденнику, про Вижницю написав так. 2 червня єпископа зустрічала Вижниця. Остання станиця Сучавського деканату. Тут його вітали місцевий староста табора з усіма урядниками та багато людей, які зібралися зі своїми священниками. Незважаючи на втому, Андрій Шептицький після обіду поїхав до села Кошилівки за 6 миль від Вижниці, глибоко в горах. Близько 11 години ночі в супроводі 6 священників приїхав до українського парафіянина, господаря Іллі Гурея, який своїми коштами збудував каплицю у селі Кошилівці. Господар радо прийняв владику зі священниками у своєму домі. Наступного дня єпископ відвідав богослужіння та провів науку для великої кількості присутніх гуцулів. Пополудню вирішив до села Мигове, а звідтам поїхав на зустріч з парафіянами села Майдан. І ввечері повернувся у Вижницю. За душпастерства отця Івана Березовського з 12 квітня 1902 року до 20 березня 1907 року парафія з центром у Вижниці продовжувала розвиватися. Зокрема, у 1902 році збудовано каплицю в селі Чудей за 14 кілометрів від містечка. Правили в ній як греко-католики, так і римо-католики. Надзвичайно позитивні спогади збереглися у вижницьких старожилів про наступника отця Березовського, отця Миколу Горюнюка, який був місцевим парохом з 20 березня 1907 року до 15 лютого 1909 року. У будь-яку погоду приїжджав на найвіддаленіші присілки і хутори відправляти богослужіння, освячувати Пасху, проводжати в останню путь померлих. У Вижниці на початку минулого століття священник систематично зустрічався з учнями двох місцевих шкіл – п'ятикласної для хлопців і п'ятикласної для дівчат. Хоч навчання тут велося німецькою мовою, Слово Боже отець Микола Горянюк викладав українською. З 1913 року парафія перейшла зі складу Сучавського деканату до Чернівецького деканату. Душпастерські обов'язки у Вижниці тоді виконував отець Іван Луцький, який служив тут із 16 лютого 1909 року до 1914 року. Напередодні Першої світової війни до парафії входили сама Вижниця, де було більше 300 парафіян, та дочірні села, а саме Виженка, Багна, Чорногузи, Іспас, Майдан, Рівня, Ростоки, Підзахаровичі, Мега, Лукавці, Мілієве, Мигове, Долішній Шепіт, Лопушна, Берегомет і Черешенька. У той час парафія святих апостолів Петра і Павла нараховувала 1415 вірних. На цьому наразі все. Підписуйтеся на соцмережі Живого телебачення. До зустрічі в історії з історії Української греко-католицької церкви.